Добрий вечір, 21-го. У столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіткало. І далі будемо говорити про такі події. Одна ладна продати, інша просто викинула на вулицю. У Києві на вокзалі перехожі знайшли немовля, яке заважало матері розважатись. Вирвали із лап окупанта бранці російського режиму кримчани, чий госта умерав, повернулись до України. Алкоголь до добра не доведе. У столиці знесуть 30 кіосків за торгівлю міцними напоями. Лідери кримсько-татарського народу і патріота України Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз сьогодні прилетіли до Києва. Вони були незаконно засуджені російською владою, але два дні тому їх передали Туреччині. Нині ж політв'язні нарешті повернулися в Україну, аби продовжити боротьбу за окуповану батьківщину. Про визволення, зустріч і плани на майбутнє – сюжет наших журналістів. Ще за годину до прибуття літака зі Стамбула у Борисполі почали збиратися десятки охочих особисто привітати кримсько-татарських лідерів на українській землі і висловити своє захоплення їхнім патріотизмом. Звільнення Умерова та Чийгоза, кажуть кримські татари, є першим кроком до визволення їхньої батьківщини з російської окупації. Я думаю, це перший прецедент, який дає можливість як в правовому полі, так і на міжнародній арені, оказують ще більше давлення на російські так називаємо окупаційні там власті в Криму, щоб таким же образом подобним освободити як можна більше політзаключених. Нарешті героїв дочекалися, та перед спілкуванням з пресою та співгромадянами їх вітають діти, зворушливо виконавши гімн України. А далі таке очікуване спілкування зі співвітчизниками. Якщо тема Криму не буде сходити зі сторін средств масової інформації, то процес буде продовжуватися і далі. Обов'язково вслід за освобожденням окремих людей пройде деокупація Криму і відновлення територіальної цілісності України. Емоції чоловіки не стримують, кажуть, усе пережити тільки укріпило їхній патріотизм. Але назвати своє визволення повноцінним не можуть, поки їхній народ і земля поневолені. У мене надія була, і у тих, хто там сидить, кожен день надія, що ми всі вийдемо, тому що це несправедливо. І це освобождення, це символізм. Це наш народ ощутив, що за спиною є сила, що нас не бросять, нашу страну і мою родину не дадуть порвати. Потому Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров зустрілися з Петром Порошенком. Президент вражений силою їхнього духу та героїзмом. Каже, це звільнення стало символом міжнародної солідарності. Ми не зупинимося на тому, щоб звільнити Крим. Під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй Україна висунула ініціативу щодо створення групи друзів звільненого Криму. Ми вже маємо рішення, яке зобов'язує Російську Федерацію відновити діяльність Меджлісу, якого вони дуже бояться. І ми ніколи не здамося. Самі ж бранці Росії не сумніваються у тому, що Україна здолає агресора. Сидя в тюрмі і видя от тільки канали, російські канали, по їх інформаціям, я видел, как укрепляется моя страна. Я видел, что это воистину становится независимой Украина. Я видел, как у этой страны создается мощнейшая армия. Я видел, что президента моей страны боится то государство, которого боятся многие государства. У майбутньому звільнені лідери планують повернутися в Крим і далі боротися за звільнення своїх побратимів та повернення півострова Україні. Юрій Орловський, Ольга Киселевич, Олег Татарінов, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». І, власне, до війни з Росією сьогодні у зоні АТО російсько-окупаційні угруповання продовжили обстрілювати українські позиції з забороненого мінськими озброєння. Бойовики випустили щонайменше 39 мін калібру 82 мм по оборонцях Водяного, а зі 120 мм мінометів ворог обстріляв цивільні будинки у Широкиному. Також окупанти двічі били з гранатометів великокаліберних кулеметів по Авдіївській промзоні. Українські бійці вогнем із піхотного озброєння жорстоко пригнічували активність бойовиків. Один український боєць отримав поранення.
Сьогодні в Україні вшановують 80-ті роковини початку Великого терору, коли на півночі Росії у карельському урочищі Сандармох без суду і слідства почалися масові розстріли української інтелігенції на вимогу радянської влади. Сандармох став останнім пристанком для режисера Леся Курбаса, драматурга Миколи Куліша, письменників Миколи Зерова та Валер'яна Підмогильного, поета Марка Вороного. Загалом братською могилою щонайменше для 7 тисяч людей, майже 60 національностей, серед них 677 українців, інтелектуальна еліта нашої нації. Аби вшанувати репресованих, кияни відранку несли квіти до пам'ятника Лесеві Курбасу, запалювали свічки та лампадки. Надвечір біля пам'ятника відправили панахиду. Вшановуємо людей, які загинули в тому першому великому соловецькому етапі 1937 року. Лежать в Сандармосі наші визначні діячі культури, письменники, науковці, тих, кого ми називаємо розстріляним відродженням. Я хочу, щоб мій син пам'ятав цих людей і знав, що були такі люди, які за країну нашу віддали життя. Ще не вщухло обурення від повідомлення про продаж матір'ю малолітнього сина у Василькові, як на столичному вокзалі перехожі побачили кинути на вулиці немовля і передали його поліції. Згодом розшукали і мати. І знаєте, вона кинула свою кровинку на призволяще, бо дитина заважала пити і гуляти. Вчора ввечері жінка залишила дитину біля входу до метро «Вокзальна». Небайдужі знайшли малюка ось на цих східцях і передали до поліції. Жителька Херсонщини добряче хильнула і про дитину зовсім не думала. 9-місячне дитя було ледь притомне, майже не кричало і не ворушилось. Горе-матір з бідолашною крихіткою на вокзальній площі не могли не помітити. Ходила п'яна, єлі на ногу держала, ще й пляшка пива в руках. А дитина була? Дитина в руках була, тоді подружка взяла теж п'яна. Подружка така чорнявенька, та світленька мама. І вона казала, що я мама, моя дитина. А тоді вже пізніше, каже, це не моя дитина. Ножки холодні, і воно геть мовчало, нічого в світі геть. А тоді тут дівчина купила взуття тій дитині. З'ясувалося, ця жінка тут уже не вперше. Місцеві часто бачать її з пляшкою в руках. Вона час від часу приїздить у Київ і веде розпусне життя. Цього разу дитина не просто завадила відпочити. Мати хотіла якнайшвидше позбутися живого тягаря, адже встряла у неприємності. В общем, їй треба було 12 тисяч зібрати, щоб за хату заплатити. Вона сюди приїхала. Перший раз вони її, коротше, щось там вони її побили, забрали дитину ж її, побили. Самі ж ці. Ну, місцеві тут, поліція. Я ж тут вже нахожусь 15 днів, я ж дивлюсь за цю обстановку, тут сильно дуже твориться таке. Дитину правоохоронці передали лікарям, які виявили у хлопчика ознаки застуди. Зараз ним опікуються соціальні служби. Аби відповідальну матір затримали та доправили до відділку. Що з нею робити далі, поки вирішують. Зараз з нею працюють працівники ювенальної провинції, слідчі, вирішується питання щодо кваліфікації її дій і притягнення до відповідальності. Зараз з'ясовуються додаткові обставини, в залежності від того, як будуть кваліфіковані її дії, це може бути або адмінвідповідальність, або кримінальна відповідальність. Матеріали справи передадуть херсонським правоохоронцям. Максимум, що їй може загрожувати, це позбавлення батьківських прав, як мінімум, адміністративна відповідальність. Ніколета Бокшин, Олександр Козуб, телеканал Київ. Ну, жительця Василькова, яка намагалася продати свого дворічного сина за 35 тисяч доларів, Шевченківський райсуд Києва обрав як запобіжний захід тримання під вартою протягом 60 днів з правом внести 944 тисячі гривень застави. Нагадаю, 25-річна мати вирішила продати свою дитину, бо та заважала їй влаштувати особисте життя. 12 українських телеканалів звернулися до індустріального телевізійного комітету з листом, в якому просять утриматись від односторонньої зміни правил користування даними телевізійних вимірювань. Причиною такого звернення стало рішення комітету внести зміни у правила дослідження глядацьких вподобань. Канали, що підписали звернення, серед них і телеканал «Київ», вважають, що самовільна зміна правил постачальникам зазначеної послуги обмежує їхні права на користь великих гравців телевізійного ринку, наслідком чого є створення нерівних конкурентних умов. Лист підписали керівники 12 українських телеканалів – «Еспресо», «Прямий», «ЮА-1», «112», «Київ», «АТР», «М'юзикбокс», «Ікспорт», «ЄЮ-М'юзик», «24 канал», «Ньюсван» та «ОТВ».
На сьогодні тепло подали у 95% будинків столиці, які обслуговують комунальні ЖЕДи. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко під час засідання штабу з питань старту опалювального сезону. Через аварії на мережах 234 столичні будинки досі без тепла. З початку запуску системи теплопостачання в Києві ліквідували понад 500 пошкоджень мереж. Кожного дня стаються от нові, таким чином от на сьогоднішній день 82 пошкодження, внаслідок чого 234 будинки без тепла. Загалом кількість тут аварій, яка ліквідовується за добу, близько 90, від 90 до 100. Тобто можете собі уявити, скільки додається нових аварій. Аварійність мереж щороку зростає на 15%. Десь труби вже старі і зношені, а десь, як в Оболонському районі, є питання до зовсім не старих трубопроводів, які прокладали з неякісних матеріалів. Протяженість мереж в місті Києві складає десятки тисяч кілометрів. І велика кількість, переважна кількість з них вже знаходиться в передаварійному стані. Роботи повинні бути комплексними, адже там залатати, там засипати – це насправді не ремонт і це не результат. Ми повинні перейти до практики масштабної, повної заміни мереж. Тож, не чекаючи завершення опалювального сезону, місто розпочне проєктувати роботи з комплексної заміни та модернізації мереж на найбільш аварійних ділянках. І при формуванні бюджету на наступний рік мають закласти на це необхідні кошти. Критичною залишається ситуація в столичних адміністративних закладах, які до тепла сьогодні не підключені. Столична влада неодноразово просила уряд врегулювати ціни на газ для об'єктів соціальної сфери та адмінбудівель. Але віз і нині там. Ми взяли на себе відповідальність підключити ці заклади в будь-якому випадку, аби не наразити дітей у школах, дитячих садках, пацієнтів лікарень на перебування в холодних приміщеннях. А тим часом мер доручив усім головам районів у триденний термін відпрацювати кожну житлову адресу, де є проблема чи зволікання із під'єднанням тепла. Наталя Білогурова, Микита Морозов, телеканал Київ. 33 кіоски демонтують у столиці за торгівлю алкоголем. Про це повідомили керівники КП «Київблагоустрій» під час рейду на торговців-порушників. Усі виявлені мафи до моменту правопорушення були встановлені законно. Кіоски алкоторговця шукав і наш Богдан Бур'яненко. Полювання відкрито, продаж заборонено. З 10 жовтня у кіосках столиці торгувати алкоголем зась. Відтоді інспектори благоустрою виявили 30 мафів-порушників, які досі стояли законно. Сьогодні ж перевіряють західну частину міста. Перша зупинка – скупчення міні-магазинів біля станції метро Берестейська. Спочатку представники КМД і міськради йдуть купувати пиво. Продають алкоголь їм без запитань. Я молодо виглядаю, нас не спитали, ані паспорта, ані документів. Ну і в принципі це іде реалізація алкоголю. У кіоску про заборону продавати алкоголь і не чули. Впевнені, діяльність ведуть законно, а мафа взагалі – порятунок економіки України. Дайте людям жити, що ви діяли. Ми зрозуміли. Дякую. Україна виживає тільки в ночах. Наступна зупинка на Академмістечку. Тут вдається знайти цілий гендель. Асортимент бару широкий, її пиво, і горілки, і настоянки. Ревізори замовляють коньяк і бляші. Сертифікації на цю продукцію нема. А про рішення Київради в розливайці не знають. Ну, така ситуація. Людина стоїть за прилавком, продає алкоголь, але каже, що йому самі передадіть. Воно в газеті опубліковане. Від 10 жовтня можете подивитися газету «Хрещатик». Там воно є, є в інтернеті, дуже легко знайти, дуже просто. Власне, воно рік обговорювалося, воно ініційоване киянами. Ще один кіоск, де торгують зеленим змієм, знайшли поруч зі станцією метро Житомирська. Його чекає така ж доля, як і решту порушників. Подальша доля цього ларка і всіх тих, кого ми виявили, це ануляція інформаційного талону та демонтаж. Десь приблизно тиждень-два. Оскільки є процедура актування, лист на архітектуру, анулювання архітектури, лист на департамент благоустрою, повторний припис, доручення на демонтаж і, власне, демонтаж конструкції. У мерії просять киян звертатися на гарячу лінію 1551, якщо стали свідками торгівлі алкоголю в мафах. Богдан Бринько, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Ні сигаретам у вітринах. Біля мерії презентували соціальну антитютюнову кампанію. Мета акції – попередити куріння серед дітей та заборонити розміщення цигарок на відкритих полицях магазинів. Докладніше – Катерина Бенько.
90% курців, які курять, вони першу свою сигарету викурили у віці до 18 років. Ці результати дослідження університету Джона Хопкінса шокують, каже координаторка акції проти викладки сигарет в магазинах. Пані Оксана запевняє, яскраві цигарки на вітрині майже на 70% збільшують ризик, що дитина почне курити. Таке вже заборонили понад 30 країн світу, а найбільш небезпечні – ароматизовані сигарети, кажуть лікарі. Коли з цукерками, з шоколадками поряд стоять пачки сигарет, на пачках ще й написано, що вони смаком клубнички, полуниці, да, або шоколаду, це дає привабливість і це начебто підміняє і стає нешкідливим. Туди додають ще спеціально бронхолітики, щоб розширювати бронхи. У Верховній Раді вже чекає розгляду законопроект, який забороняє рекламу та викладку сигарет на вітринах, як це вже зробили Велика Британія, Ірландія, Фінляндія, Хорватія, Австралія та Канада. Зареєстрований законопроект номер 4030А, який в Верховній Раді був зареєстрований в липні 2016 року. І він вже рекомендований до першого читання. І сподіваємося, що найближчим часом все ж таки керівництво Верховної Ради внесе цей законопроект на голосування. І в Україні буде заборонене видиме розміщення сигарет у вітринах магазинів. Обличчям кампанії стали відомі громадські діячі, зірки спорту та музики. Через соціальну акцію вони хочуть донести проблему до суспільства. 80 конструкцій сьогодні вже по місту Києву на своїх шпальтах мають оці саме 4 чудових плакати. Це була і центральна частина міста, і спальні райони, і так далі, щоб всі кияни це побачили. Соціальну рекламу розмістили на вулицях та в метрополітені. Катерина Бенько, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Як тебе не любити, Києва мій. У столиці на вулиці Пушкінській сьогодні відкрили меморіальну дошку народному артистові України і першому виконавцю «Славня Києва» Юрію Гуляєву. Митець народився у Тюмені, згодом переїхав до Донецька, а потім талановитого співака запросили і до столиці. У 26 років Гуляєв вже став заслуженим артистом України, тож коли у 1962 році Дмитро Луценко та Ігор Шамо написали пісню «Як тебе не любити, Києва мій», саме Гуляєву запропонували її виконати. Пісня одразу стала неофіційним «Славним Києва», а 3 роки тому Київрада надала йому офіційного статусу. У будинку на Пушкінській, 19, співак прожив 1,5 десятиліття. Це був унікальний співак з прекрасним, чудовим голосом оксамитового тембру. Його любила вся країна, вся країна. Найкращі роки свого життя співочого він провів на сцені саме Київського оперного театру. Це була легендарна постать в нашому мистецтві. У аеропорту Бориспіль сьогодні зустрічали воїнів-марафонців. З Вашингтона повернулися 11 українських ветеранів, які брали участь у 42-му марафоні морської піхоти. Він вважається 9-м за масштабом марафону світу. Україна вже вдруге була представлена на цій події. Усі її учасники отримали серйозні поранення під час війни на Сході, але за рідну країну виклалися на всі 100 і навіть привезли додому 11 медалей. Зустріти бійців-марафонців прийшло багато людей, серед яких і горді за своїх чоловіків дружини. Він дуже щасливий, дуже гордий тим, що він участвував в цьому марафоні. Він сьогодні не летить додому, він там залишається на протезування в Америці, а наші хлопці, всі інші марафонці, всі вертаються. І ми приїхали їх підтримати, зустріти, поцілувати, обняти. Ось на цьому у мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 23-й, а зараз Роман Сагай про спорт. Добрий вечір усім, кого цікавлять новини спорту. Після надвиснажливого поєдинку Кубка України проти «Зорі», який «Шахтар» виграв 4-3 лише у додатковий час, гірники готуються до чергових іспитів проти «Сталі» та «Феєнорда». Хоча обидва суперники є аутсайдерами – кам'янські футболісти прем'єр-ліги, а голландські групового турніру Ліги чемпіонів – це не привід розхолоджуватися. Підопічні Пауло Фонсеки в останніх матчах забагато пропускають. І виправляти помилки, які призводять до голів, наразі – одне з головних завдань.
Травми оборонців Сергія Кривцова та Ярослава Ракицького безумовно призведуть до ротацій у складі команди. Але жодна з проблем не знімає з гірників. Завдання – перемагати у кожній грі. Нам вже вказали на ці помилки, і ми повинні вже зробити якісь уроки, тому що в більшості ігор ми багато пропускаємо. Не обязательно голы. Я не считаю стали аутсайдером, потому что у них хорошая команда, молодая, играющая в футбол, и они в каждом матче бьются и хотят добиться какого-то результата. Настрой всегда есть, потому что по-другому в эту команду даже не попадешь. Но постараюсь заменить и пожелаю Яре выздороветь быстро. Там много сил ушло, но благодаря нашим массажистам, физиотерапевтам и вітамінізації, думаю, що сьогодні теж підготуємося, встановимося і завтра все буде добре. Тим часом у Сингапурі завершився останній матч групового етапу підсумкового тенісного турніру, де українка Еліна Світоліна переграла першу ракетку світу, румунку Сімону Халеп. Матч завершився з рахунком 6-3, 6-4. Нагадаємо, перша ракетка України ще до матчу втратила шанси на вихід далі. У підсумку Еліна Світоліна посіла третє місце в червоній групі. Боротьба за красу. Відчайдушні на килимі, але чарівні поза ним члени збірної України зі спортивної боротьби спробували себе у ролі фотомоделей. На олімпійській базі в Конча-Заспі відбулася фотосесія для календаря 2018 року «Королева спорту», в якій взяли участь найтитулованіші спортсменки з жіночої боротьби. Календар покаже наших чемпіонок з іншого боку, продемонструє їхню жіночність та популяризуватиме боротьбу як вид спорту, а ще заохотить до здорового способу життя. Чи не вперше перед виходом на килим дівчата замість розминки вправлялися з косметикою, після чого на високих підборах провели спаринг-сесію із фотографом. До творчого процесу залучили 24 борчині, серед яких були і чемпіонки світу Ангеліна Лисак та Оксана Гергель. До професійної моделі мені ще далеко, тому що я ще не завершую свою борцівську кар'єру. Вона ж у мене тільки в повному розцвіті сил, можна так сказати, ще впереді цілий цикл до 2020 до Токіо, так що подумати про кар'єру можна буде пізніше. Це дуже добре, тому що в нас навіть якось розрити обстановку. В нас, розумієте, кожного дня те саме тренування, а тут нам зробили такі свято для нас. Ну, трішки навіть так з головою, ну, краще, морально потім сприймається, будуть нові емоції, будуть про що поговорити, не тільки про спорт. У холі чемпіонів на НСК Олімпійському відбувся масштабний семінар зі спортивного маркетингу. Спортивний комітет України запросив американських фахівців, щоб вони поділилися досвідом комерційних спортивних проєктів. Захід було організовано для представників усіх федерацій, як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Як залучити до трибуни глядачів, як зробити спорт комерційно привабливим. За совковим принципом, у багатьох федераціях добре навчилися освоювати бюджетні кошти, не орієнтуючись на потреби прихильників того чи іншого виду спорту. Але сучасні реалії вимагають інших підходів та іншого мислення. Новими знаннями і ділилися американці, які вміють створити цукерку з будь-яких змагань, а потім її продати. Ми розуміємо, що Сполучені Штати дійсно є одним з лідерів в багатьох галузях, в тому числі в системі організації спорту в своїй країні. І нам є чому навчитися, нам є що перейняти, і це треба робити. Як на мене, це така унікальна нагода, унікальний захід, коли відчувається єдність спортивної родини. Адже в цьому залі присутні федерації із олімпійських видів спорту, і з неолімпійських видів спорту. І мені здається, це такий дуже хороший приклад, який нам треба використовувати на майбутнє. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!